Ви дивитеся громадське Волинь. Добрий день усім. Ми працюємо у прямому ефірі, тому що у нас є сьогодні дуже гарна нагода. До нашого міста завітав відомий український письменник, перекладач, есеїст Юрій Андрухович. Добрий день вам. Добрий день. Пане Юрію, ви приїхали до нас із концертною програмою, неймовірною. Енергетика просто надзвичайна і потужна. Ми поговоримо про неї і сьогодні ще багато про що поговоримо. Я сподіваюся, що встигнемо в той невеличкий короткий ефірний час, який дуже у нас раду. Є. І я зауважу лише, що наші глядачі можуть залишати свої запитання під публікацією на сайті «Громадське Волинь». А поки що пропоную вам фрагмент із вчорашнього концерту, який відбувся у Луцьку, «Атлас Естремо» разом із польським гуртом «Карбідо». Це таке місто, яке лежить посередині між двома морями. Але за двома морями поженешся, жодного не дістанеш. Такий гурт з, так би мовити, відкритим складом. Тобто в певних проєктах там грають інші музиканти. Але вони мають своє таке ядро. І можна сказати так, що власне з оцей найновіший наш проєкт «Атлас Естремо» це воно і є. Тобто це тріо. Я ще ніколи не виступав власне з ними як із тріо. І от склалася така для мене несподівана дуже ситуація. Власне, ми створили перед тим три спільні
речі, це були три альбоми. І ми думали, що на цьому, можливо, ми взагалі нашу співпрацю завершуємо. Тобто трилогію зробили і можна розходитися. От, тому я був страшенно радий, коли приблизно навесні минулого року, 2014-го, дізнався, що вони інтенсивно працюють над якимись композиціями, які будуть базовані на моїй книжці «Лексикон інтимних міст», і що вони мене запрошують працювати з ними далі. Тобто ось це ось, може, є сенс показати цей наш альбом, він щойно-щойно з'явився з двома дисками всередині. Це одна і та сама музична програма, 13 композицій, але ось цей червоний диск українською мовою, а ось цей чорний переважно польською. Ось кольори нашого цього проєкту, як я вже сказав, червоний і чорний. І ось тут додається така трохи химерна географічна мапа, на якій відображено міста нашого проєкту, тому що кожна з композицій – це одне місто, їх всього 13. От, і, власне, музиканти, мої друзі з Карбідо, вони загалом надзвичайно креативні люди, тобто вони ж самі і придумують оцей дизайн, вони самі все оце от впорядковують і самі змастерували, самі записали, зрозуміла річ. Тобто це такі універсальні артисти. 13 інтимних міст. Хто їх відбирав? Переважно вони, самі ж музиканти. Йшлося про те, що це мали б бути міста, в яких їм теж доводилося побувати. Не тільки мої інтимні, але і їхні інтимні міста. Так складалося. У нас є, щоправда, виняток. Тобто вони ніколи не були і не бували, і не виступали в Москві. А я ніколи не був і не виступав в Єрусалимі. От. Але ці два міста також включені до програми, тому що вони дуже потрібні були нам для загальної концепції цього альбому. Ну і вони такі досить вражаючі. Я не знаю, мені дуже вони сподобалися і запам'яталися. Москва. Москва, зрозуміла річ, Москва дуже така зла, вона наповнена духом протесту. Вмієте Єрусалим... все побачити. Вмієте дуже так гарно помітити і відмітити, відзначити ту душу міста, ту її характеристику, яку просто от слухаєш, аж дійсно. Просто ну так же ж є. Ну, зокрема, не тільки Єрусалим. В Єрусалимі там мінімум тексту, ну тому що і в мене, і в книжці це дуже коротесенький розділ. Він всього складається з двох або трьох речень. Мені свого часу, коли я «Лексикон інтимних міст» упорядковував і відбирав ці міста до книжки, то мені було важливо дотримуватись абеткового порядку, і мені було важливо, що цей Єрусалим опиниться поруч із ще одним містом на «Є», з містом, яке називається Єнакієве. Ось. І з іншого боку, для музикантів Єрусалим – це справді їхня велика така от життєва пригода, їхнє потрясіння. Вони там виступали зі своєю дуже відомою програмою «Столик». От. І вони дуже багато таких польових записів там здійснили. Тобто ми використовуємо в цій композиції, вона починається голосом муедзина. Так, починається мусульманським співом муедзина, і він несподівано поєднується, в нього входить спів юдеїв «Біля стіни плачу». Ось ці два елементи, вони записані наживо, це автентичні звуки того міста. Ось. А потім вже додається те, що тріо виконує на своїх інструментах.
Ну, і ваші слова про те, що коли ви молитеся щодня, ви потрапляєте в Єрусалим. Коли намагаюсь так? молитися, так, то я начебто буваю в Єрусалимі. І ця атмосферність була передана, і вона не була б, напевно, такою, якби не віджеї. Так, куб. Так, це ще один, елемент нашої програми. Це наші дуже хороші друзі, з якими ми вже працюємо. Ну, щоб я нічого не наплутав. Ну, ми працюємо, починаючи з 2008 року, з віджей-групою Куб Івано-Франківською. Тобто, ну, вже 7 років виповнюється. У нас є такі проекти, де взагалі без них це неможливо. Вони є обов'язковим компонентом. А з «Атласом» це трошки інакше. Тобто ми граємо деякі концерти без них. Але вчора ось лучани мали таку можливість, власне, в усій повноті це пережити. Ось у нас у Франківську, у нас загалом 9 міст у цьому турі, але тільки в 3 із них оцей віджеїнг є. Тобто в нас вони були у Франківську, вони вчора були тут у Луцьку, і вони ще будуть у заключному концерті в Києві брати участь. Ось. Ну, це теж надзвичайно талановиті, креативні люди, які вони вчора встигли сюди приїхати раніше за нас, встигли, я не знав навіть про це вже їхні ідеї. Вони встигли познімати місто ваше, познімати Луцьк, і вони вмонтували вже цей матеріал в нашу програму. Нам пощастило те, що ми змогли це побачити, і саме в такому вигляді це побачити, бо воно дійсно додає вашій програмі. Це відео, візуалізація, воно дійсно додає, от, зокрема, Київ дуже запам'ятався. Ну, можливо, тому що багато там таких щемливих моментів були. Там, так, були... Київ у нас напряму пов'язується з Майданом, з барабанами на Грушевського. От вони там, знову ж таки, автентичний звук цих барабанів. Він вмонтований в цю нашу композицію. І зрозуміло, що віджеї теж працювали під впливом цієї енергетики. Ну, я думаю, що досягнули того результату, який вони собі задумували, тому що воно реально зачепило. І, ну, я зараз за себе, за свої якісь відчуття кажу, але я думаю, що багатьом зачепило. Я переконуюся в цьому. Тобто Київ у нас, здається, 7-м в цій програмі. Так, бо 6-й Мінськ, після нього Київ, і це завжди в кожному концерті, це така своєрідна, це такий екватор, так, і це така своєрідна цезура, після якої публіка усі подальші номери вже зовсім по-іншому сприймає. Ну, але вони не менш яскраві. І той же Вроцлав, з якого музиканти, так, він є завершальним, але він теж є досить цікавим, тому що через ту музику пізнаєш те місто і ту душу музикантів, вже ж, які на сцені така, стоять. Така тому... у нас була ідея. Якщо вдається це доносити, то в такому разі ми дуже щасливі. Але я так хочу своїх якихось меркантильних міркувань запитати, чи Луцьк увійде до інтимних міст. А чому ні? Ну, насправді він уже був майже-майже на межі цього входження. Я поясню чому. Тому що коли готувалося польське видання «Лексикону», ми з перекладачкою задумалися над тим, що в польській мові є деякі специфічні літери, і їх бажано б теж якось використовувати. І в них є оце тверде «Л», так, яке вони не вимовляють майже «У». «У», вони кажуть. І ось перекладачка мені написала, що або «Ломжа», або «Удж», так, «Лоць», або «Уцк». Ось, то я вже був навіть задумався над тим, що, звичайно, про Ломжу і про Лоць я нічого не можу сказати, хоч в Лоці бував, але про Луцьк, можливо, є сенс написати. Але поки я над цим роздумував, книжка вже готувалася, вийшла у світ. Ну, справа в тому, що 111 міст – це така формула, так? Лексикон інтимних міст у мене складається зі 111 розділів, але кожне наступне видання може відрізнятися тим, що якісь міста з нього випадають, а якісь додаються. От, це відкрита книжка. Якщо я буду її переписувати, так, я зніму щось звідти, а додам, наприклад, Луцьк.
Ну, буде цікаво, насправді, почитати і почути, як ви його відчуваєте. І, звичайно, музиканти, які атмосферно дуже це все відтворюють, теж. Ну, цікаво, дійсно, як виглядає Луцьк. Ми говоримо про вашу концертну програму, але є ще багато чого іншого. До речі, от якраз хочу вклинити подяку організаторам, які сьогодні дали можливість з вами спілкуватися. Мистецьке об'єднання «Стендалі», знаю, що громадські діячі долучалися. Але взагалі проєкт ваш профінансувала Польща, так? Майже цілком. Ну, тобто те, що ми маємо можливість їздити бусом і зупинятися в готелях, це переважно кошти польського міністерства культури. А з українським ви співпрацюєте? З українським там, здається, тільки у випадку київського концерту, в тому сенсі, що ми є частиною програми фестивалю «Гогольфест», а цей фестиваль якось підтримало наше міністерство культури все-таки. Ось хочеться мені так сказати, наше Міністерство культури. Раніше я все казав їхнє Міністерство культури, так, бо у нас була дуже така неприємна історія, ну, пов'язана з тим, що коли в 2010 році ми мали з Карбідо тур, пов'язаний з нашим другим альбомом «Цинамон», і кошти на нашу підтримку Міністерство культури виділило ще за президента Ющенка. А потім, коли справа дійшла вже до туру, президентом вже був Янукович, і вже інший міністр культури, і інше міністерство, і вони ці кошти в нас забрали просто. Тобто ще ніколи такого не робилося, так? Тобто від попередників усе забрати. От. І ну, якось так я спочатку дуже з цього приводу розпочав, ну, бо це серйозно підкошувало наші можливості. Так? Тур увесь як такий постав під дуже серйозним сумнівом, чи вдасться нам. Ось. А з іншого боку я подумав, слава Богу, тобто бути повністю незалежним від такого уряду, це може навіть і правильно, це так і повинно бути. Я читала в одному з інтерв'ю ваших про те, що ви взагалі за те, щоб розформувати Міністерство культури, тому що воно не потрібне. Можна організувати по-іншому роботу, так? Що можна організувати по-іншому. Тобто ось ваші, наприклад, ці зовсім молоді, прекрасні люди з мистецького об'єднання «Стендаль», на мій погляд, абсолютно правильно і успішно все роблять. От, і вони за порадою, ані за підтримкою до ніякого Міністерства культури не звертаються. Тобто виявляється, що культурні події можуть відбуватися, що культурне життя може насичуватися подіями дуже різними і цікавими, і вартісними. І для цього не треба оцього полку, так, чиновників. Великою мірою це не тільки сфери культури стосується, але ще й багатьох інших. І в освіті така ж ситуація. Можливо. Там, де хочеться обійти чиновника, тому що розумієш, що він більше завадить, аніж допоможе. І, на жаль, чомусь от у нас так поки що. Ви не дуже схвально відгукувалися про попередню владу українську, а нинішня, от як вважаєте, є шанси у неї щось змінити, чи все-таки вона, бо зараз є багато думок з приводу цього, що вона йде шляхом своїх попередників, і Порошенка вже з Януковичем дуже часто асоціюють. Ну, так. Минають дні, минають ночі, і наші надії тануть, чесно кажучи. Тобто я намагався бути ну, якимось трохи ніби захисником, не скажу прихильником, але захисником теперішньої влади. Мені все-таки було важливо те, що для мене найвизначальніше – це те, що ця влада все-таки має цей проєвропейський вектор. І другий момент, чому я вирішив підтримувати, полягав також у тому, що ну, все-таки неспроста Росія почала проти нас воювати, так? Тобто щось її все-таки не влаштовує. Але дедалі більше розчаровуюся, наприклад, навіть у цьому ж ну, такому цивілізаційному виборі чи геополітичному, вони, зокрема, ось президент Порошенко, так? Він якби дедалі
більше починає говорити про те, що не на часі, що не треба подавати заявку до НАТО, наприклад, тому що НАТО нас не зрозуміє і так далі. Починаються якісь смішні такі, не знаю, на кого розраховані оці викрутаси. А ми ж насправді свідомі люди. Ми ж нас не можна отак от обманювати. Уже багато хто намагався, і чому він вважає, що нам можна пудрити мізки, я цього не розумію. От. Ну він це робить на шкоду собі, але не дай Боже, щоб це не вийшло на шкоду взагалі Україні. Так? Те, що він прийшов і піде, його там переоберуть якось, ну слава Богу. Просто щоб від цих протиріч, щоб просто не загинула просто держава як така. Зараз ситуація дійсно складна, і війна, вона є таким випробуванням дуже серйозним для людей. Хтось здається, ламається, хтось живе в страху, хтось втікає з країни, хтось навпаки стає сильнішим. Волонтерський рух показав, які ми можемо бути згуртовані і сильні. Угу. Тому це випробування дійсно непросте, але війна затягується. І вже всі надзвичайно втомлені. Ну, начебто всі кажуть, що вже мир почався. Ну, тобто, от почнеться. Ну, але ми хоронимо військових. Але минулого тижня троє військових на Волині хоронили. Тому все-таки ми відчуваємо, і те відлуння є, попри те, що ніби воно десь там здається далеко. Ви, до речі, теж в одному зі своїх інтерв'ю казали, що необхідно говорити на території Донбасу або Донецької, Луганської областей відбувається так війна, а не на сході, щоб не давати. Так, це не війна Східної України проти Західної в будь-якому разі. Так багато хто із, наприклад, із європейців собі це уявляє, що в нас пів країни воює проти інших пів країни. От. І якщо ми самі свідомо вживаємо термінологію на сході там, чи на сході України і так далі, то ми начебто сприяємо цьому, цій дезінформації. І ще одне в мене є запитання, яке стосується нас, українців, усіх разом. У нас все-таки є ще таке поняття меншовартості. Ми хитаємося, ми не знаємо, куди нам треба та Європа, не треба. Європа нас не чекає нібито. Але нам треба дійсно ще себе формувати, виховувати. Можливо, це з історією пов'язане, що десь покоління було страчене мислячих людей, які могли би ідейно формувати, так, той свідомість нації. І зараз дійсно є багато людей і пасивних, які не хочуть щось змінювати, докладати зусиль для того, щоб дійсно завжди стали буде українцями. Завжди, тобто це в будь-якому, це не тільки українська проблема, це в будь-якого народу. Більшість – це люди пасивні. От, до змін причетна завжди якась меншість. А меншість тих активних, які добре знають, що їм треба робити, які не можуть цього не робити. І на це вся надія вся на те, що цієї меншості все-таки в нас стає більше. Тобто вона насправді меншість, але додається цих людей, відсоток їх зростає в нашому суспільстві. І я переконаний, що це вирішальний момент. Називають це по-всякому, там якийсь середній клас, самостійні люди, вільні люди. На мій погляд, це визначальне. Тобто кількість тих людей, для яких цінністю номер один є свобода. Так, свобода самореалізації. Ось якщо їхня кількість у суспільстві досягає певної межі, я не знаю, може навіть 5% вистачає, щоб усе змінювалось на краще. От ви сказали «свобода», і це таке слово ключове одразу асоціацію в мене викликало. 2011 рік ви виступали проти закону, так, схвалення закону про захист суспільної моралі. Якось так, ну, я там і раніше звучав. Мені не подобалося взагалі, що створено такий орган. І так, і в 11-му році, і в 10-му. Відтоді, відколи його створили. Тобто те, що заборонено, воно навпаки викликає інтерес, так? Ну, не зовсім навіть це малося на увазі, хоча і це також, але передусім, що держава намагається ніби
контролювати усі сфери. Причому, знову ж таки, чиновники, люди далекі від, скажімо, культури і мистецтва, беруть на себе якби таку, такий обов'язок забороняти якісь мистецькі процеси. Ну, була вся оця от жахлива ситуація, зокрема, з книжкою Лесі Ульяненка. От. І ну, це неправильно, цього не може бути. А базова моя претензія полягала в тому, що так, я знаю, є в інших країнах аналогічні органи, є навіть в тій же Німеччині така якась рада, яка стежить за тим, щоб не було, наприклад, фільмів з якимось прихованим нацистським змістом. Так? Але це існує виключно на громадських засадах. Ну, коли держава повністю оплачує роботу цих чиновників за те, що вони в свій робочий час переглядають порнофільми і визначають, чи це порнофільм, чи не порнофільм, ну, вибачте, ми маємо багато інших якби проблем і багато таких дірок, куди ці кошти могли б бути спрямовані насправді. Так? Я зараз хочу вкрапити запитання від нашої глядачки, пані Валерія. У вас цікавиться. Так, чому сучасна література перевантажена вульгаризмами? І чи не потрібно вже виходити з цього стану і виходити на більш якісніший культурний рівень? Ось таке запитання, але воно стосується десь тих заборон, про які ми говорили. То я сказав би так, що це не можна, мабуть, якось про це абстрактно судити. Тобто є конкретний твір, є конкретний письменник, який вирішує для себе, чи цей вульгаризм зараз в його тексті доречний, чи ні, чи цей вульгаризм є частинкою його художньої правди, а чи просто це таке от намагання дратувати так, читацьку якусь аудиторію і привертати до себе увагу. Тобто, так чи інакше, це вимірюється талантом письменника і його власним почуттям міри і художньої правди. У мене зараз є ваша книга «Таємниця» в руках. Ну, тут ви трохи відкрили таємниць своїх. Угу. Я принаймні дізналась про те, якими були ваші юнацькі роки. Це надзвичайно теж цікаво. І вони були насиченими досить. І було, ви ж... Це вже тепер так здається. Ну, воно так здається. Ну, коли читаєш книгу, воно здається, що... В цьому ж і полягає ніби оцей магічний кристал, що в художньому творі наша реальність постає раптом якоюсь такою іншою. Ви поділилися якимись таємницями, але певно, що багато маєте. Правда? Так, дещо я залишив собі. Те, що має бути теж інтимне і нікому не будете відкривати. Ну, от ви неохоче завжди розповідаєте про те, що ви пишете і коли це буде. Але вже вчора на прес-конференції зізналися, що через рік. Так, будемо чекати. Тепер вже мені немає куди подітися. Можливо, я підсвідомо це зробив, щоб поставити вже перед собою все-таки певну межу у часі. Але я, знову ж таки, з вашого дозволу, нічого про цю книжку поки що не буду говорити. То є сокровенна. Скажімо так, вона, на мій погляд, вона десь відсотків на 65 готова. Це те, що йде зсередини, чи те, що ви от собі, просто мені завжди цікаво, ну от письменник ставить собі якийсь там термін. І як же ж це можна в нього вкластися, якщо, мені здається, це насправді такий... Я намагаюся всіма силами цього уникати. Я ніколи не входжу, наприклад, у такий стосунок із видавцем, коли я попередньо вже підписую угоду і зобов'язуюсь до такого числа зробити це. А з цією майбутньою книжкою просто це затяглося на роки. І мені вже, я сам уже зацікавлений в тому, щоб все-таки якийсь строк визначити. От. Це трошки інша ситуація. Зрештою, один із її розділів я написав ще в 1990 році, тобто 25 років тому.
то можна буде казати, що це буде найдовша моя книжка, в тому сенсі, що найдовше писалася. Він відлежався як вино, набрався всього необхідного, і ми вже тоді... Я ще буду його переписувати, буду повертатись до цього, але в кожному разі я міг би ще 10 років собі визначити, чи ще 25, але треба якусь риску так провести. Є такі моменти, коли ви задоволені тим, що ви написали. Я знаю, що дуже часто все-таки незадоволені. Тобто, або дійсно креслять багато. Психологічно, або... знаєте як, задоволений, поки пишу і виправляю, і змінюю, і воно мені все здається кращим. І потім вже здається настільки прекрасним, що вже пора видавати. І тільки воно виходить видане, я відразу починаю бачити купу недоліків. І думаю, чому я так квапився? Треба було ще змінювати, ще працювати. Але добре, що видали. Бо якби не видали, то ще б змінювали дуже довго, ми б того не прочитали. Тобто тут якось треба це знайти золоту середину в цьому. Ваша донька теж пише, і мені цікава ваша взаємодія. Чи ви її вчили? От дуже цікаво, ні, це було. Ну, взаємодія тільки, якщо вона і є, то тільки на рівні такому, що я серед найперших читачів її нових речей, тобто, може, є п'ятеро-шестеро людей, яким вона дає це прочитати, перш ніж уже віддасть до видавництва. От, і я можу щось там, якусь дрібничку ще порадити, але це не обов'язково до виконання і до втілення. Але, зрештою, так само і я. Ось таємницю, добре, що тут таємниця, бо якраз таємницю вона теж читала однією з перших. Тобто я намагаюся уникати, знову ж таки, того ставлення, що це батько і дочка, і що це якийсь вчитель і учениця, в жодному разі ні. Тобто я вважаю її уже абсолютно дорослою, самостійною творчою особистістю, яка насправді прекрасно знає без мене, як пишуться романи, наприклад, чи як пишеться оповідання. В неї оповідання чудові, але зараз її роман затьмарив собою все інше, що вона написала раніше. І він, звичайно, чудовий, але трошки є така несправедливість стосовно її інших творів. От. А сама вона має абсолютно легке і просте пояснення, як так сталося, що вона теж пише. Вона каже, просто я в дитинстві поверталася десь там зі школи додому і завжди бачила в себе вдома людину, яка щось там друкує на машинці. Так? Ось. Їй захотілося щось подібне робити. Самі. Ну, все правильно. Ви знаєте, так і фахівці, зрештою, кажуть, що діти вони наслідують, особливо в ранньому віці. І тому для того, щоб прищепити, ну, скажімо, любов до книжки, щоб дитина читала, треба, щоб батьки читали. І дитина буде бачити так, і буде це повторювати. Звичайно. Тому просто сьогодні дуже багато говорять про те, що в нас покоління нечитаючих людей. Хоча я не знаю, можливо, я в такому середовищі, де люди читають, тому я цього не так помічаю. Але дивіться, начебто кількість видавництв зростає, кількість книжок як таких зростає. Навіть ось уже розпочався у Львові форум видавців. Мені організатори кажуть, з року в рік просто нестримно, щоб не сказати катастрофічно, зростає кількість заходів фестивальних. Вони не мають уже куди, де це все розмістити просто, цю програму, настільки вона насичена. От. Тобто, мені здається, страшенно багато подій навколо книжок. Може, так по-справжньому книжок люди і не читають, але якась є необхідність, щоб вони були, щоб ці книжки виходили, існували. Львівський форум – це ще й такий момент, як тусовка, знаєте? Треба просто побувати в тому середовищі. Але з року в рік тусовка могла б собі зупинитись на своєму і раз на рік одне й те саме повторювати. Ні, а тут якийсь такий дивовижний прогрес. Просто таке враження, що залучається до цього дедалі більше людей. Розкажіть, що читаєте ви
Я не буду запитувати, що б ви порекомендували почитати, бо я знаю, що ви не дуже це теж любите радити. А розкажіть, от що читаєте, можливо, нам теж захочеться. Ну, я хочу, по-перше, згадати з великим, якби з великою симпатією і з навіть із моїм читацьким захопленням вашого луцького письменника Олександра Клименка. Ось вчора ми так особисто з ним познайомилися. Я протягом останніх кількох місяців отримав, так сталося, що я отримав відразу декілька його книжок. У мене є тепер, раніше я майже нічого не читав з нього, хоча от «Супрафон» його книжка у мене була. І тепер у мене є така нагода, ніби за відносно короткий час пройти його письменницьким шляхом. Ось. Крім того, мені здається, книжка мого польського близького друга, надзвичайно прекрасного, великого письменника Анджея Стасюка, уже з'явилася в українському перекладі, називається «Схід». Ось, це книжка, де Анджей, де автор знову вкотре розповідає про місце, в якому він живе. Тільки це місце на сьогоднішній день він поширив аж до далекого сходу і Монголії. От, і він дуже поетичний спосіб осмислює це явище взагалі. Що таке, чому все-таки для людства так важливо те, що є Захід і є Схід? Так? Чому це набагато важливіше, ніж північ і південь, наприклад? Це здається якимись абстракціями, але він, особливо після того, як він кілька разів відвідував от Монголію, він вийшов на надзвичайно цікаві метафори. Ну, якщо нам вдасться, то ми будемо читати. Схід. Зверніть увагу, дуже проста назва. Ми колись з Анджеєм видали спільну книжку, де половину написав він, половину я. Вона називається «Моя Європа». Така ніби назва трошки претензійна, але там насправді оце «моя», так? Важливо. І він так наче цю... Я свою половину тієї книжки написав, я наче перестав ось щось подібне робити. А він десятиліття вже не перше, він наче продовжує, він наче все ще дописує щось до тієї книжки. Оцей «Схід» – це теж по-своєму таке от продовження цього. І там дивовижно те, що дуже глибоко особисті такі мотиви. Наприклад, він устиг написати врешті про свою матір. І вона невдовзі після того відійшла. Так? А він ще встиг в цій книжці це зробити. Тобто він через дуже особисті речі він виходить на такі, ну, які потрібні нам усім. Їх потрібно знати і пам'ятати про це. Вікіпедія зазначає, що ви живете в Івано-Франківську. Але ну, ви часто буваєте в Європі. І взагалі, де вам комфортніше? Ні, мені найкраще у Франківську. Я справді там живу. Ну, неодноразово доводиться, наприклад, у тому ж Франківську якісь знайомі трапляються на вулиці і питають, чи я надовго приїхав. От, я завжди відповідаю, я не завжди. Я тут народився і тут живу. І нікуди не подінуся. Але так, я багато подорожую, і це пов'язано ну, з моєю, скажімо так, професією. Тобто мене часто запрошують на виступи, на фестивалі. Ну і взагалі подорожі для мене теж це такий уже елемент мого життя, який мені теж страшенно багато дає в сенсі писання, творення. Нам звідси мало що видно. Так, те, що, наприклад, ви робите в Європі, ми тільки можемо читати про це в інтернеті. От моя колега, яка в Німеччині проживає, Юлія Марушко, яка теж там активна і про українців, і про Україну дуже багато розповідає. Просто коли дізналася, що Юрій Андрухович в Луцьку, вона ну, вам вітання, по-перше, переказала. Дякую. По-друге, вона мені одразу написала. Це людина, яка надзвичайно багато робить, яка розповідає про Україну, про українців в Європі. Що ви розповідаєте про українців в Європі?
Ну, це протягом останнього часу це дуже і дуже зрозуміла тема. Тобто люди хочуть знати, що в нас відбулося на Майдані, що це таке було, чому, як вони вважають, легітимно обраний тодішній президент кудись з цієї країни втік, і що почалося після цього. Ось. І це недостатньо цього коментувати. Це треба увесь час бути включеним і шукати для себе самого теж відповіді на ці запитання. Тільки тоді це буде переконливо, коли ти відмовляєшся від якихось раз і назавжди завчених формул, а спілкуєшся з людьми так, і наче не так, наче, а дійсно спілкуєшся з людьми і сам увесь час над цим працюєш, так? Над формулюванням цих думок. Ось, це передусім. Ну, а крім того, є цілий ряд таких запущених, сильно запущених стереотипів, пов'язаних з нашою країною. І щойно тепер я починаю собі усвідомлювати багато речей, яких я не розумів. Ну, я, наприклад, не розумів, чому так важливо їм увесь час повторювати про цих росіян, які в нас начебто живуть. Я кажу, в нас не живуть росіяни, в нас живуть українці, які є російськомовні. От. Багато хто цього не розуміє. Тобто їм треба якось знову і знову і знову починати пояснювати все від азів. Але бо коли люди уявляють собі, що в Україні воюють росіяни проти якихось українців, тому це громадянська війна, тому що пів країни заселено росіянами, так? І вони хочуть бути, в них логіка ніби така правильна, вони хочуть бути разом з Росією, тому вони проти того, щоб Україною керувала Америка. Ось так десь собі уявляють. От. Ну, а насправді це дуже запущено, так? Це насправді зовсім... Ні на скілечки не відбиває тих процесів, які в нас відбуваються. Чи можете ви уявити найближчий шлях України, яким він буде? Я розумію, що я зараз вас ставлю так в становище якогось пророка, щоб ви пророкували, ну, але все-таки. Ну, принаймні, ви передбачили, що Донбас і Крим – це ті території, які від'єднаються. Території, які, м'яко кажучи, для нас є проблемними. Угу. Ну, ні, я зараз не маю, ось у цей час я не маю якоїсь такої візії. Я навіть не знаю, що було б краще від'єднатися все-таки. Але тут треба передусім вирішити, чи нас цікавлять території, чи нас цікавлять люди. Тому що і те поєднати, виявляється, все-таки неможливо. Або ми воюємо за територію, тому що нам важливо все-таки це вугілля, і важливо, що там поклади сланцевого газу, і тому ми будемо до останнього за це боротися. Або ми вирішуємо, що тим людям Україна не потрібна, вони її не люблять, і тоді до побачення. Так? У мене відповіді зараз на ці запитання немає. Що я нещадно перебрала ефірний час, але це тому, що я його з вами не відчуваю. І я ще маю запитання, воно і просте, і складне, але хай вже воно буде на завершення. Про те, що для вас є любов і хто для вас є любов? Ну, власне, я думаю так, що це одна із ознак людини, людського в людині. І вона насправді, любов, утримує все, що навколо нас, утримує від розпаду, від хаосу. Любов якось тримає весь цей жахливий світ своєю, власне, оцією напругою, напруга любові. І я думаю, що як не філософ, я не хотів би вдаватися в якісь абстракції, а говорити в дуже конкретних категоріях про конкретних людей. Мені теж трошки якби не дозволяє відчуття інтимності і таємниці. От. Тому я закінчив цю відповідь таким чином, що ми
з любові вийшли, і в любов ми повернемося. В нас, у людей, немає іншого вибору, крім любові. Дякую вам. Я нагадаю всім глядачам, що Юрій Андрухович сьогодні був гостем студії «Громадське Волиня». Спілкувалися у прямому ефірі. Дякую вам за вашу увагу, за те, що ви нас дивилися. Ефір провела Ірина Куненець, допомагав мені Олексій Статнюк. Дякую вам, пане Юрію, приїжджайте дякую. До нас. Дякую, з радістю.